Заїхав у Volvo FH12 зі стуком в двигунові після 1500 обертів. Не могли знайти причину, зняли розпредвал, вкладиші, все good. Починався якийсь сокет після 1500. Зняли поддон. У поддоні от така походу втулку шатуна розбило зараз. Подивимося. І стукіт був в районі 6-го, 5-й, 6-й. Коротше, на 6-му циліндрі там не видно втулки, і на 5-му. Тоже вроді. Зараз будемо знімати голову і доставати почне.